Всім привіт! Сьогодні я проходив в центрі біля кіоску і побачив модель трактор номер 3. Він мені дуже сподобався, пригадалося моє дитинство. Я пам'ятаю, в нас колись, як я був маленький, жак тут біля мене недалеко, і такий от тракторець їздив і прибирали вулиці. Зараз ми розпакуємо і подивимося на цю модельку. Є картонна вставка з фотографіями тракторів і моделі, які мають бути. І журнал «Трактори номер 3». Так. І ось така моделька. Зараз ми її відкриємо і подивимося на неї. Ось така модель на підставочці. Зроблена ніби якісно. Все ціле, гарно пофарбовано. Якраз ось такого кольору тракторець, я пам'ятаю, їздив у нас по вулиці. І там був чоловік з лопатою. Виходив і збирав сміття. Були такі купи наметені сміття. І він туди закидав кузов. Вона мені нагадала про дитинство, і тому я її вирішив купити. Дякую за увагу, до нових зустрічей.